Степану Дмитровичу Янчуку з черкаського села Сабадаша 87 років. Але така історія з ним трапилася вперше. 15 липня поштарка принесла пенсію. 1000 гривень відрахувала купюрами по 50, решту – двохсотками. Викладає мені. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. 2400. А мені з бабою пенсія 3404 рублі. Вона мені сюди цап 1004 рублі по 50 копій. По 50 і 4 рублі. Я ці 4 рублі її віддавав весь час за услуги. Все. Вона мовчить. Кожен раз, кожен місяць пристане до мене, пересчитайте. А цього разу не обізвалась. Пенсіонер подякував і розписався. 2000 гривень за звичкою відклав у сховок. Дрібні залишив на витрати. А за тиждень попросив невістку оплатити частину комуналки та вручив їй новеньку двохсотку. І навіть вона одразу нічого не запідозрила, аж поки не пішла розміняти купюру в магазин. Я їй виймаю ці гроші, так кладу коло цього. Я їх не розмотую. І так кладу коло ваги. Вона мені ці гроші дає, я їх наче взяла в руку, а ці вона розкладає так. Що ви принесли? Це ж не гроші. Де ви їх взяли? Кажу, це не мої гроші. Це свекора мого гроші. Це батько мені кого дав на світ. Свята, ось кладу в мене бумажка. Невістка принесла купюру назад свекру. Одягнувши окуляри, дідусь зрештою розгледів написи на всіх своїх двохсотках. Гроші виявилися сувенірними. Пенсію дали. То, може, у вас усі такі? Те, що ти розказуєш, я би всі сховав. Доставайте, кажу, доставайте гроші і дивіться, що за гроші. Вони достали ті гроші і виносять всі такі гроші. Більше того, у дідусевому сховку на чорний день знайшлися ще 2500 сувенірних купюр. Їх, як пригадує чоловік, сільські поштарі приносили раніше. Півтора року назад жінка була на пошті, дала мені 1000 рублів по 500. Другий поштар дав зимою цього року 1500. Я добре пам'ятаю, хто мені давав. Мене з пам'яті влажали. Ошелешений дідусь спочатку навіть повірити не міг у те, що поштарка могла його обдурити. Жінка живе по сусідству і він знає її з дитинства. Тож перед тим, як заявити в поліцію, зібрав усі фальшиві купюри і сам пішов розбиратися із поштаркою. Сподівався, зізнається і поверне йому гроші. Як почав, я кажу, що це таке за гроші, де ти їх взяла? Вона, та мішечок запечатаний приходив з банку. А ці були в розсипну 3000. Це я ще комусь дала 600, каже до мене. Це я вам дала, бо ви ж хороші в мене сусід. Це ж хату в нас, сука. Ви хороші такі сусід, ви такі хороші, ви такий розумний чоловік, ви мені як за батька, ну розпадається. Яка вони знають, кому ти дала, хто тобі їх дав, на, іди або в міліцію, або йди на пошту, дзвони в банк, хто тобі їх приніс. Тобі скав свиню підсунули, а ти мені вже. Пенсіонер каже, поштарка спочатку забрала сувенірні гроші, пообіцяла до ранку все з'ясувати і знайти, кому дісталися інші фальшиві купюри. Але вже на ранок її тактика різко змінилася. Рано приходить, приносить ці гроші, я вам не давала по 200, я вам давала по 56. Ту саму поштарку, яку сусіди вважають аферисткою, знімальна група застає вдома. Вона на журналістів ніби чекала і одразу запевнила, сувенірів не розносила. Та я фальшивих денег не розносив. То, що мені Банк України, Національний банк України приносить, то, звісно, я роздаю людям. А як в нього оказалися ті фальшиві гроші? Ви, пожалуйста, підіть спросіть, там були гастрольори, бабки покупали помідори зі слов діда. Вона винесла їм, дала 10 100 гривень. Говорить, як я їх видала, я не знаю. Але все діло в тому, що вони половину взяли, це зі слов діда. 5 100 взяли, а 5 оставили. А якими купюрами оставили, неізвісно. А от Степан Дмитрович розповідає інше. За місяць до пригоди з сувенірною пенсією їх із дружиною пограбували цигани.
будинку, тоді дійсно винесли 5 тисяч гривень. Пенсіонер так довіряв поштарці, що розповів про цю історію і про те, що майже всю пенсію відкладає на смерть. Тож дідусь підозрює, сусідка просто скористалася інформацією і навмисно підсунула сувенірні купюри, бо знала, фальшивку старенькі виявлять не скоро. Довіряв, що я їй сказав, що в мене 10 тисяч вже назбирав на похорон. Я їй сказав. І сказав їй, що цей шухер 5 тисяч взяв. Вона цим і спользувала, розумієте? Вона знала, якщо вона дасть мені цього, то я їх зараз цап і туди. І пройде там год чи два, коли я вмру, чи баба береш, тоді дочка з ними піде розчитувати. У Сабадаші, за словами голови сільради, такий випадок вперше. Принаймні, про фальшиву пенсію більше не повідомляв ніхто. Ну, не було ніяких заяв ніколи. Такі гроші, я, наприклад, вона приносила, вже мені показувала, Антона Михайлівна. Коли я взяла, так я погано бачу, ну, без окулярів не читаю все, то в суматосі, ну, може, і не можна розрізнити, що то гроші фальшиві, якщо поряд ним є другий. Степан Дмитрович, який разом із дружиною залишився без пенсії, уже звернувся із заявою до поліції. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 190 – це шахрайство Кримінального кодексу України. Покарання за вчинення такого кримінального правопорушення передбачає штраф до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадські роботи на строк до 240 годин, або виправні роботи на строк до 2 років, або обмеження волі на строк до 3 років. Однак шансів довести вину поштарки у постраждалого дуже мало. У районному відділенні поштового зв'язку кажуть, перевіряти купюри клієнти мають до того, як ставлять підпис про отримання. Після – то вже їхні проблеми. Пенсіонер сам особисто прописує, розписується на протязі свого прізвища відомості, навіть число своєю рукою особисто. Отримує кошти, перераховує. Ну, як обично, в банку, де ми отримуємо гроші, наприклад. Ми беремо гроші, перераховуємо купюри, пересвідчуємося, то це іменно та сума, яка виписана відомості, ставимо підпис. І той своїм підписом він засвідчує, що він отримав гроші. Степан Дмитрович і його рідні все ж не втрачають надії і сподіваються, що аферистів покарають, а їхня історія стане наукою для решти, аби були уважніші.